Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Так, висновки ми зробили. В усіх показниках ми з Сербією програли. Не такий вже у нас, скажімо так, короткий час для того, щоб підготуватися до наступної гри з Португалією. І будемо, нам потрібно усунути ті помилки, які ми допускали з Сербією, і зіграти достойну гру і налаштовуватися тільки на перемогу. Команда, скажімо так, біжить, і досить непогана команда, як на мене. В цьому році ми дивилися гру, як вони грали з Македонією. Гра була досить рівна. Скажімо так, нам треба перегравати, усунути наші якісь помилки і налаштовуватися. Ой, атмосфера дуже. Я завжди з задоволенням їду до збірної. З деякими дівчатами ми дуже давно не бачилися. Дуже багато, скажімо так, на цей збір приїхало нових дівчат, з якими ми ще в U20 колись грали. Всіх дуже рада бачити. І це такий період, мені здається, в сезоні, коли ти можеш поспілкуватися зі своїми людьми, тому що не так часто бачиш їх на протязі одного року. Ой, я взагалі, ми завжди нікого не ображаємо, скажімо так. І вписалися, всі спілкуються між собою, і все добре. Ну, скажімо, немає тієї людини, яка б змогла. Аліна до цього у нас завжди була лідером команди. І, здається, ну, на цей збір, на відсутність Аліни, ми повинні зігратися так, щоб кожен з нас мав можливість показати себе. Тому що, Аліна була завжди лідером, і більшу частину вона брала на себе, вона робила команду, вона організовувала, скажімо так. Тому зараз кожна має можливість показати себе, взяти на себе якусь відповідальність, скажімо так, в атаках і проявити себе. На даний час, форма підійшла, я скажімо так, тому що ми в нашому литовському чемпіонаті, в якому я зараз граю, у нас дуже багато ігор. Зараз ми граємо і балтійську, і литовську чемпіонат. І дуже багато ігор, і мені здається, що форма вже ввійшла в ту форму, яка, ну, якби на протязі сезону я граю. Важко просто за короткий час зараз в збірній скласти команду. Кожна дівчина в своєму клубі грає на своїй позиції. Комусь тут приходиться грати не на своїй позиції. Ще трошки ми не розуміємо один одного. Ну, у нас було 4 тренування до цього. Зараз у нас 2-3 тренування і все. Тому слухаємо уважно тренера і робимо висновки.